Чудова погода для ранкової прогулянки. Зачекайте, з міс Делайт щось не так. Що ти робиш? Відпусти нас! Сидіть тихо! Настав час втілити мій геніальний план. Мій чудовий будиночок! Що ти задумав? Ми зробимо невеличкий ремонт. Тепер він матиме ось такий вигляд. Але для початку потрібно знести старий варіант. Я готова трощити. Час зруйнувати цей будиночок дощенту. Отримуй. Я геній. Тебе буде знищено. Так його. Я втопчу тебе в землю. Тепер я можу побудувати власний будинок. Нужбо, нужбо. Мені вдалося. Ми повинні його зупинити. Мій підступний план спрацював. Зарано радієш. Сором зв'яжи його. Вже зроблено. А, ви не маєте права. Я вимагаю негайно мене розв'язати. Тільки подивися, що ти накоїв. Давно хотів натиснути на цю кнопку. Що ж я накоїла? Я зруйнувала будиночок радості. Стоп, мій здогад дуже дивно поводиться. На що ти вже тут натиснув? Тривожності, не глядай за злочинцем. Соромо, ходімо зі мною. Я повинна діяти рішуче. Я за тобою стежу. Ой, ось ми й на місці. Потрібно піти заспокоїти її. Вже біжу. Привіт, мене звуть Сором. Давай 5. Ой, схоже, мені доведеться втрутитися. Вам майже вдалося. Ось так? Не хвилюйся. Ми прийшли, щоб допомогти тобі збудувати будиночок наново. Для початку викинемо все сміття. Чудова робота. Зараз я намалюю для нас план будівництва. Чудово, це нам дуже допоможе. Ходімо подивимося. Нічого собі, тут все так детально розписано. Мені подобається. Що скажеш? Я у захваті. Чи можна тебе на секунду? Що у них за таємниці? Чесно кажучи, я не знаю, із чого зробити основу. Не хвилюйся, я маю спогад основи мого минулого будиночка. Ми просто перенесемо її сюди. Отакої, вже кортить її побачити. Починаємо будівництво. Наша основа готова. Ще не зовсім. Нам потрібно звільнити місце для очей та для рота. Ми мало про це не забули. З тобою все гаразд? А раптом у нас з вами нічого не вийде. Я не можу допустити її, щоб він втік. Я вам усім помщусь. Він точно планує втечу. Потрібно зв'язати його ще міцніше. Ось так. Тепер йому точно нікуди від мене не подітися. Хоча краще перестрахуватись. Ще кілька вузлів зайвими не будуть. Цього має вистачити. Ти знущаєшся? Ні. Має не дуже надійний вигляд. Що вона задумала? О, ні. Мій ланцюг точно повинен буде його стримати. Подивимося на результат. Він все ще може втекти. О, я вигадала. Можна посадити його до цієї клітки. З неї він точно нікуди не вислизне. Швидко залазь усередину. Ти серйозно? Я навіть не можу поворухнутися. Ой, моя помилка. Одну хвилинку. Зараз я розв'яжу тебе. Справу зроблено. Тепер ти можеш залізти до клітки. Нарешті я вільний. То, що ти там казала? Йди в клітку. Чого стоїш? Швидко всередину. У мене є краща ідея. Трясся, справи кепські. Ми так не домовлялися. Ти не можеш так зі мною вчинити. На все добре. Гніве, почекай. Настав час повертатися до роботи. Ну, ми розчистимо місце для мого будиночка. Я повинна знищити будиночок радості. Знищити, знищити. Джой, у нас проблеми. Зламати, зруйнувати, розвалити. Будь ласка, повернись. Мені зараз ніколи. Ліквідація цілі через 3, 2. Я мушу її зупинити. Не ображайся, але я не можу дозволити тобі це зробити. Руйнувати. Джой, мені потрібна допомога. Мені доведеться тебе вбити. Вбити. Батарея розряджена. Вперед! Не зрозумів, куди поділося світло? Леле, я нічого не робив. Очі готові. Сором? Я тут ні до чого. Не хвилюйся, це не твоя провина. Її просто потрібно зарядити. Зрозумів, зараз ми відновимо її енергію. Тільки не падай. Ну, ми приєднаємо до неї ось ці дроти. Буде зроблено.
Тепер найважливіше. Друзі, привіт! Нам потрібна ваша допомога. Поставте вподобайки, щоб гнізда LED швидше зарядилася. Радість і сором знову мені завадили. Чи ти готовий, бананчику? Нам доведеться вирушити туди самостійно. Цього разу я зроблю все заради того, щоб збудувати собі будиночок. Нас ніхто не зупинить. Вперед! Перейдемо відразу до справи. Де там цей безглуздий будиночок? Ну що там? Вона вже зарядилася? Не думаю. Чому так довго? Ось я тебе знайшов. Отримуй. Зараз я розберу тебе на дрібні деталі. Та що ж таке? Чому мені не вдається? Я так просто не здамся. Хто це? А що ти тут робиш? Нічого, просто вийшов на прогулянку. Гарна погода. Тут щось не так. Наглянь за ним, а я піду перевірю, як там тривожність. Домовились. Ну де вона? Я так і знала. Знову я всіх підвела. Джой, допоможи мені. Не хвилюйся, зараз я тебе вивільню. Ура, ти мене врятувала. Я така рада тебе бачити. Чому він дивиться на мене? І з ким мені доводиться мати справу? Жах, іди сюди. Що ти хотів? Допоможи мені звести будиночок. Він буде просто ідеальним. А будинок Джой відстій. Що скажеш? Ні, я не згоден. Ти не залишаєш мені іншого вибору. Боляче. Ой, я цього не хотів. Ну ти ошуканець. Я знаю, ти спеціально мене вдарив. Пробач, мені дуже соромно. Я тобі не вірю. Гаразд, є розмова. Яка? Я тобі пробачу, якщо ти допоможеш мені збудувати будиночок. Вибору немає. Я згоден. Ну, ми звільнимо місце. Це нам надалі не знадобиться. Чому стоїш? Ходімо. Ми маємо детально вивчити план будівництва. Хто тут? Я теж буду будувати будиночок. Ой, а чому вони разом? А що тут дивовижного? Ми із соромом найкращі друзі. Ми вирішили, що будуватимемо окремий будиночок. Я тобі не вірю. Завжди. Вони мають на це право. Продовжуйте. Ось і чудово. До роботи, друже. Потримай. Я вигадав, як нам побудувати основу. І з цим нам допоможуть мої спогади. Почнімо. Вуаля! Ого, отакої. Це дійсно було круто. Мені вдається. Дай сюди. Що далі за планом? Чогось тут не вистачає. Нам потрібно зробити зачіску. Я вигадала. Ну, а використаємо ці нитки. Де ти їх знайшла? Зараз начишемо волосся. Ого, не знала, що ти так умієш. Тримай ще клубочок. Останні штрихи. Готово. Ось твоя половина. Які вони пухнасті. Ну, ми їх причепимо. Тільки треба надійно прикріпити. Мені здається, ми чудово впоралися. Давай командно 5. Тримай, ми молодці. Але у нашого будиночка геть немає зубів. Що ж вдіяти? Це нікуди не годиться. Я можу що-небудь вигадати. Є, цю справу я беру на себе. Гаразд, я тобі довіряю. Тривожність – найкращий стоматолог. Як тобі ця білосніжна усмішка? Нам вдалося, наш будиночок готовий. Усі зуби на місці. Мабуть, буде непогано їх почистити. Я не з порожніми руками. Ось камінь. Молодець сором'язливий. Давай його сюди. Ой! Ні всіх, ні в тих. І я допоможу. Я просто втомився після тренажерки. Потрібно вигадати, як зробити з нього очі. Це легко. Можна розділити камінь на 2 частини. Вони не підходять за формою. Їх необхідно розплющити. Завдання зрозумів. Зараз я цим займусь. Є! А ти добрий. Далі я беру справу до своїх рук. Гайда їх розфарбуємо. Тільки не поціль мені в очі. Все, можеш встановлювати. 1 хвилинку. Годиться. Ворушись. У нас обмаль часу. Тримається надійно. Мені так здається. Ми це зробили. Ми збудували мені будиночок. Не хочу засмучувати, але тут не вистачає зачіски. Не сміши. Це взагалі не проблема. Для мене це як сіркові муху з'їсти. Влаштуємо невеличкий фейерверк. Обережніше. Затуляй вуха. Тут нічим дихати. А ось і зачіска. Я найкращий. Так. У нас такі гарні будиночки. Вона сказала в нас. Ми зможемо ходити одне до одного в гості. Не треба мені ніяких гостей. Геть з дороги. У мене немає конкурентів. Мій будиночок має бути єдиним.
Що ви щодо цього скажете? Швидше, біжімо! Ваш жалюгідний будиночок згорів! Від нього нічого не залишилося. Але ж ми так старалися. Не плач, ми побудуємо тобі інший. Тепер будиночок є тільки в мене. Який він гарний. Я переміг. Батарея заряджена. О, здається, я вже маю достатньо енергії. Можна від'єднуватись. А що тут у вас сталося? Куди подівся будиночок Джой? Що це там? Його тепер немає з нами. Тримайся. Він все одно був відстійним. Швидко зізнавайтеся, хто це зробив? Ми все бачили, це був гнів. Я? Нічого про це не знаю. Зараз я тобі покажу, як руйнувати чужі будиночки. Схоже, вона дуже розлютилася. Стривай, почекай, я тут ні до чого. Благаю, не чіпай мій будиночок. Ні, так не годиться. Тут потрібна серйозніша зброя. Інша річ. Тільки не це, змилуйся. Зараз я тебе провчу. Її вже не зупинити. Це ж справжнє око. Мій розкішний будиночок, ти цього не заслужив. Справедливість відновлено. Ух, я втомилася. Ми наступні. Прикро вийшло. Не хвилюйтеся. Я впевнена, що ми про все домовимось. Вам усім кінець. Я втомилася від вас. Повертайтеся назад у голову. Гаразд, потім поговоримо. Згода, ми все зрозуміли. Вже йдемо. Ух, ці емоції бувають просто нестерпними. Після них залишилася ціла купа сміття. Я дещо знайшла. Це ж іграшки Кетнепа та Догдея. Які прикольні, залишу їх собі. Все домашнє завдання виконано. Можна погратися з улюбленими іграшками. Зараз матимемо серйозну розмову. Як це розуміти, га? В тебе незадовільно за контрольну з математики. Я ж була впевнена, що ти відмінниця. Доведеться вжити заходів. Жодних іграшок, доки не виправиш оцінки. Моя донька не може бути двічницею. Тільки не в смітник. Тримайтеся, я вже йду. Фух, встигла. З вами все добре. Треба вас сховати. Там усім буде зручно. Ви мусите залягти на дно. Ой, де це ми? Тепер це моя територія. Дивно якось. Але ж тут зовсім нічого немає. Ловіть, це вам, божественні дари. Дурнику, це ж послання. Ну, ми поглянемо. Як його відкрити, га? Тут інструкція. Добре, хоч що є картинки. Цікавий дизайн. Обожнюю помаранчевий. Мій будиночок буде крутішим. Це ми ще побачимо. Вам знадобляться ці форми. Беріться до будівництва. Ура! В мене незабаром буде будиночок. Ну, мо хто швидше? Якщо не боїшся вже ж. Кого? Тебе? Не сміши мої вуса. Мої кіхтики впораються з цим завданням за хвилину. В тебе немає жодних шансів. Ну, ми покажемо пухнастому, хто крутіший. Ну ж бо, не вдається. Що? Так швидко? Бачу, маєш проблеми. Поквапся. Учиш, я не можу програти. Нічого не вдається. Я забув наточити ніж. А мої кіхтики завжди гострі. Побачимо, як ти впораєшся з цим. Готово. Я переміг. Це було очевидним. Ова, світлячок. Такий гарнющий. Я тебе зловлю. Хороший котик. Тепер ти мені допоможеш. Ти куди, агов? Я тебе бачу. Ось він. Зараз втече. Лови його хочеш. Від мене ще жоден не тікав. Крім перемоги в нашій суперечці. Фу, сила селена того диму. Нема чим дихати. Ти мене обдурив. Так геть нечесно. У правилах про таке не написано. Дякую за допомогу. Згоден. Твої пазурі дійсно гострі. Ти розбудив у мені лева. Тримайся. Я виходжу на полювання. Режим хижака активовано. Зачиніть вікно. Я на хвилинку. Треба знешкодити пса. Завдання зрозумів. Виконую. Сподіваюся, тобі сподобається мій подарунок. Рейс блоха «Собача шерсть» вирушає просто зараз. Чи обід включено? Бажаю м'якого приземлення. Не люблю літати. Іншого разу поїду автобусом. Я виграю. Ой, все свербить. Що зі мною коїться? Чому це я лисію? Треба їсти більше овочів. Я люблю м'ясо. А я тебе. А!
Ми потоваришуємо. Допоможіть! Відчепися від мене! Все свербить страшенно! Не відриватиму від справ. Що це таке? Ой! Гадаю, минулося. Треба це все розгладити. Тепер мій будинок буде м'якеньким. Головне все надійно закріпити. Мені буде там тепло і затишно. Годі вже мене кусати. Попався. Ми не потоваришуємо. В нас надто різна вдача. Це ж насильство. Я скаржитимуся до блошиного суду. Скаржися скільки завгодно. Катнеп вирвався вперед. Ще не пізно здатися. Ага, дзузьки. Та тут купа матеріалу. Хочеш, до роботи. Ось моя шерстя мені і стане в пригоді. Цього має вистачити. Ну, ми поквапимося. Зробимо апгрейд мого будиночка. Додамо захист від вітру та дощу. Ну, ми поглянемо, що вдалося. Я ж справжній будівельник. Зачекайте, як цей блохатий хвіст мене наздогнав? Оце я молодець. Вже незабаром скликатиму гостей на новосілля. А тебе не покличу. Тебе не запрошено. Я би сам не прийшов. Все одно твій дім то казна що. Що це ти надумав? Ти боягузик. Такий дивний звук. Що він там робить, га? Продовжимо будувати будинок. Йому потрібна пилка для роботи. Оце я себе не крутив. Ти куди? Пильнуй! Фух, цього разу пощастило. Пахне будівельними матеріалами. Та тут цілий рулон. Оце пощастило, що й казати. Хто у світі найсильніший? Всім відомо, що це Dog Day. Безперечно. Тепер мені потрібна шерсть. То йди її взяти. А вже ж! Тут трохи лишилося. Те, що треба. Ви лиш погляньте, яка краса. Кетнеп мені шалено заздритиме. Агов, ти вкрав у мене ідею. Ідея щодо вух – моя. Ти просто її скопіював. Апш! Правду кажу. А вже ж, ніс. З чого би його змайструвати? Навколо жодних матеріалів. Це ж неабияка проблема. Ще й душіть. Це не вода. Обожнюю слайми. Має доволі гидкий вигляд. Обережно. Тільки не на мене. Встиг. Крутезний кетнеп боїться дощу. Ха-ха-ха. Дуже смішно. Тепер я знаю, з чого зробити ніс. Треба якось узяти цю штукенцію. Схоже на пластилін. Носик має бути чорним. Так, залишилося виліпити ніс потрібної форми. Майже як справжній. Ось твоє місце. Як там справи, блохастий? Ніс майже готовий. Втім, зазвичай він мокрий. Знаю, показую лише сьогодні. Лайфхак від Dog Day. Додаємо краплі. Ефект вологого носика готовий. Завершальний штрих. Залишилося надати йому потрібного кольору. Ура! Мій носик кращий за твій. Ай, боляче! Мій чудовий пухнастий хвостик. Моя краса! Леле, я ненавмисно. Брешеш. Ти це навмисно вчинив. Зараз отримаєш. Я ж сказав, що випадково. Не вірю. Що там відбувається? О, ні, вони чубляться. Треба їм допомогти. Бобі, обіймашко, вирушай туди і спробуй їх помирити. Успіхів. Я в тебе вірю. Вперед. Ай! Це було високо. Могла би дати мені парашут. Що тут відбувається, агов? Такий цікавий будиночок. Піду роздивлюся ближче. Маю інше дизайнерське рішення. З одним вухом буде краще. Зачекай! Кетнепе, до тебе гості! Ох ти ж вандали! Поквапся! Аго, ведмедю! Познайомся з моїми пазуриками! І надалі сюди не потикайся! Де твоя гостинність, га? Цей ніс тут ні до чого. Про який ніс йдеться? Аго! Зараз я все виправлю. Ну ж бо, відпусти його! Ох, я тут ні до чого! Це все Кетнеп! То це ти йому сказав? А вже ж ні. Він хоче нас посварити. Ну, ми його зв'яжемо. Гаразд. Про що ви там змовилися? Дострибався клишоногий. Допоможіть! Зменш гучність. Що ви вже надумали? Чи ти любиш атракціони? Ти виграв безкоштовну подорож. Я тебе впіймаю. Вибач, це моя провина. Наступні на черзі. Очі. Оп! Це сюди. І ще одне сюди.
Додамо трохи реалізму. Більше чорного кольору. Стривайте, чогось не вистачає. А вже ж, потрібні зіниці. Аго, чи можна якось обережніше? Зараз ми їх виріжемо. Легким помахом руки. Обережно, аби нічого не зіпсувати. Це нам надалі не потрібне. Чудова робота. Час встановити на наш будинок кілька камер. Бездоганне маскування. Тепер я зможу за всіма стежити. Камери замість зіниць. Мушу визнати. Вдала ідея. Тепер дивись, як я можу. Ефект нічного бачення. Оце ти, Хвалько. Годі вже дражнитися. Зовсім забув. Мені ж потрібні зуби. Я знаю, що вдіяти. Час освіжити подих. Обожнюю жуйку. Зі смаком полуниці, моя улюблена. Наші зуби готові. Ласкаво прошу до мого будиночка. Трясця, вони замалі. Але ж це не проблема. Маю велетенську жуйку. Ось це потрібний розмір. Такого я ще не бачив. Я то є чемпіон зіжування жуйки. Найкращий серед Smiling Critters. Та він зараз лусне. Хіба ж я не геній? Догди так не годен. Теж мені. Чемпіон, то як тобі моя нова усмішка? Можу порадити свого стоматолога. Це було вкрай складно. Всенька щелепа болить. Але ж я впорався. Ну, ми спробуємо ці. Ідеальний розмір. Жах просто. Я так втомився. Що він там змайстрував? У собаки не такі зуби. О, дякую. Це буде мій язик. Агов, Догдей, поглянь. У тебе такого немає. Він там що, заснув, либонь? Це ж нечемно ігнорувати, коли хтось вихваляється. М'ясні консерви. Отакої. Він дійсно спить. Це ж мій шанс. Вибач, песику, нічого особистого. Це ж не за правилами. Ти там уже був. Твоя черга, зайчику. Щасти тобі. Тільки не під час моєї зміни. Руйнувати чужі будинки заборонено. Ти хто така? Я то є закон. Виписую тобі штраф. Це ж наряддя злочину. Віддай. З тебе 10 присідань. Що? Тільки не це. Благаю, офіцере. Пощадіть. Вирок оскарженню не підлягає. Це ж несправедливо. Дякую за допомогу. Берись до виконання. Гаразд. Так і бути. Раз. Активніше. Активніше. Оце я виспався. Це хто тут? Не відривай п'яти від підлоги. Нижче. Не заважатиму вам. Займайтесь. Хазяйко, мій будиночок готовий. Поглянь. Ура! Справедливість перемогла. Я теж добудував. Правда ж, мій будиночок найкращий? Нехай цю суперечку вирішить закон. Я не підведу. Дякую за довіру, офіцере. Ви неабиякі молодці. Ой, що це ти тут робиш, га? Я кому кажу? Жодних іграшок. Не треба, ти ж зламаєш їхні будиночки. Ану, марші, виконуй домашні завдання. Не хочу вчити математику. За годину прийду, перевірю. Бідолашні мої звірята. Я знайду для вас новий будиночок. Мешкатимете тут. Тільки не тікайте. Згода? Ауч! Злізь із мене! Де це ми, га? Привіт! Ви в мене в полоні. Добрий, добрий день! Ось вам житло. Врятую від холоду і монстрів. Що вона таке каже? Не розчув. Міс Делет подарувала мені будиночок. Новісінький, геть нічим не пахне. Ні, я дещо чую. Запах мокрої псини. Фу! Це ж ти, блохастий. Геть звідси. Зузьки. Сам іди геть. То треба стати на чийсь бік? Правильний вибір. Чого витріщалася? Компанія Невдах. Маю для вас сюрприз. Ловіть. Хопі, налаштуйся. На рахунок 3. Це моє! Дай сюди. Зараз я укушу. Тільки спробуй. Ну, допоможу. Вони сильні. Але ж ми сильніші. Ну ж, Бобі, доклади зусиль. В мене виникла ідейка. Отриму розряд, котяро. Ауч! Вона в нас. А! Їстимемо з мисочки. Так геть нечесно. То ви і гадки не маєте, що це таке. Та знаємо ми, це штучка для фарби. Ура, ми фарбуватимемо будиночок. Ага, що це вони вже надумали? Пс,
Бобі, ходімо послухаємо. Цікаво. Бла-бла-бла. Нічого не розберу. Поглянь. Ну ж, бо ще кілька крапелиночок. Справу зроблено. Можна сміливо переходити до фарбування. Ого, такий насичений. Вони десь взяли фарбу. Ми зробимо по-іншому. Ходімо зі мною. Кружечки мають залишитися білими. Чудова ідея. Нічогенько вийшло. Ова! Але ж тут все одно чогось бракує. Потрібна прикраса. Але ж яка саме? Пильнуй! Ауч, колюче! Та це ж саме те, що нам потрібне. Повішу ту штукенцію ось тут. Хоч би на ногу не впала. Ура! Ми впоралися! Що ці двоє там надумали? Тримай рівно. Дах у нас буде зеленим. Залишилося знайти фарбу. Цікаво, цікаво. Чи можна схрумати кілька? Напрочуд апетитні. Ні, Бобі, вони нам потрібні для справи. Висипай все. А далі що? Вмикай міксер. Виривається. Тримай! Добре! Готово! Хух. Ну, ми поглянемо, що тут маємо. Так, колір просто суперовий. Бірюзовий, бірюзовий. Колір яскравий і свіжий. Обожнюю фарбувати стіни. Мають фарбу. Ото вже хитрі. Завершальний штрих. Готово. Якби знайти, бодай, якийсь декор. Тримайте яблучко. Воно гарнюще. Те, що треба. Твоє місце тут. Ну, ми прикрасимо ним дах. Крутезна ідея. Гайда, свіжо і затишно. Тішить око. Як там моя улюблена рослина сямає? Нічогенька річ. Чіть-чіть! Перерва на обід. У них мед. Я теж хочу. В мене виникла ідея. Смакота! Маскування вімкнено. Треба рухатися тихо і потайки. Гадаю, я об'їлася. Я також. Животик повний. Ну, ми залишимо трохи на вечерю. Це моє. Такі кусючі. Відчепіться від мене. Геть звідси. То й куди вона зникла? Це для даху. Зробимо його жовтеньким. Нічого не збагну. Як слід розтрусимо вулик. Здобудемо стільники. Вдається. Ти лиш поглянь, які ж вони гарнющі. Крутезна ідея. Дякую. Додамо віконце. Аго! Чого тобі треба? Песику, хочеш кісточку? Самі те гризіть. Хочу, хочу, кидай. Шануйся. Ловлю. Хороший песик. Дай 5. Сама не впораюся. Чи ти зможеш зробити віконце? За виграшки. Відійди вбік. Гаразд. До роботи. Сподіваюся, ніхто не постраждає. Точна робота. Суперово. Чудово вдалося. Вискочки. Привіт, привіт. Де сюди? Ти де був, га? Нам потрібні вікна та двері. Кісточка! Жахіття якесь. Скла бракує. Без нього буде зимно і незатишно. А ще як? Зробити вітражі. От лише з чого? Дай поміркувати. Можемо застосувати власні талісмани. Просто магія. Гарно вдалося. Але ж без дверей все одно не те. Ага. Де ж їх взяти? Ось ваші двері. Важкенькі. Дякую, міс Делайт. Дякую, міс Делайт. Поставимо тебе на законне місце. Маленько вдалося. Наш затишний будиночок майже готовий. Дай 5. Вам просто пощастило. Хочеш? Прибери її геть від мене. Зачекай. Кидай. Маю кращу ідею. Ням-ням. Така смачна кісточка. Просто смакота та й годі. Зараз заплачу. Відставити ці сльози. Ми і так відстаємо від графіка. Нам потрібні вікна і двері. Усмішку. Чудово.
Метикуй, Хоппі, напружте звивини. Чи в зайців міцні зубки? Ага. Спробуй прогризти вікна та двері. Побережися. Останній шматочок. Вдалося. Але ж без скла – це лише дірки в стіні. Що би такого зметикувати? Та що тут думати? Зробімо вікна, як у них. Та простіше годі уявити. Віконця готові. Аго, це ж наша ідея. Ми це зробили. Ура! Невдахи. Ми вам ще завдамо, Бобу. Чи ти бачила їхні пики? Сміх та й годі. Хвилинку. Двері. Залишилося зметикувати, з чого виготовити двері. Ловіть. Те, що треба. Ова, дякуємо. Візьмемося до монтажу. З'єднуємо половинки. Будиночок майже готовий. Чого витріщився, блохастий? Що це там за штукенція така? Киць-киць-киць. Така гарна. Хочу. Кетнеп, прокинься. Він твій. Зачекай. Тільки не це. Нехай побігає, а ми тим часом зведемо будиночок. Перемога буде нашою. Слухай, ну ми посадимо квіточки. Я їх обожнюю. Гайда. Тут пропустила. Там будуть рожеві. А там жовті. Без водички не виростуть. А вже ж. Подаруночок для вас. Квіточки врятовано. Додаю добрива. Проростуть на рахунок 3. Їжте, мої гарні. Ростіть великі та міцні. Ова! Справжні джунглі. Все таке зелене і гарнюще. Садівник не завадить. Добрий день, друзі. У нас тут повнісінько роботи. Підстрижи той кущ. Спокійно. Я то є професійний садівник у 7-му поколінні. Миттю все зроблю. Як тобі стрижка? Чи подобається? Обожнюю спостерігати, як хтось працює. Як би їм дошкулити? Дай сюди. Злючка. Вони виростили сад. Поглянь. Ловлю! Раюю. Почухайте спинку. Теж так хочу. Кетнеп, нам потрібне місце для відпочинку. І негайно. Хвилинку. Що це таке? Каміння. Викладемо з нього стежку. Почнімо. Непогано. Агов, пильнуй! Стрибай по камінчиках. Там скрізь лава. Так, з фантазією у тебе все добре. Якось замало. Може, ну, ми зробимо ставок? Заведемо рибок і качечок. Для цього нам знадобиться багато води. Дуже багато води. Те, що треба. Лівою, правою, лівою, правою. Хоч би не попастися. Пройшла непоміченою. Лися, водичко, не соромся. Що? Дуже мало. Для озера цього не вистачить. Де ж взяти стільки рідини? Чому це ти зажурилася? Водички більше немає. Чи замовляли? Обережно. Цілий океан. Купатимемося і засмагатимемо. Озеро мрії. Перевірю воду. Тепленька. Дякую. Ви суперові. Калюжа то й калюжа. З чого це вони так радіють? Ось би туди ще й рибку кинути. Знайомтеся, Ентоні. Чи рибу замовляли? Поглянь, їх сила селенна. Егегей! Наловив рибки. Шкода стало. Тепер хочу відпустити. Пливіть, малюки, ви вільні. Назву тебе Майком, а тебе – тебе Френком. О, а ти в нас Кріс. Поглянь, у них є рибка. Дох десь зголоднів. У такому стані він себе не контролює. Чи й мене зжере? Хай готує барбекю. Це тобі. Завжди про таке мріяв. Нарешті. Тиша та спокій. Прощавай, Майки. Дай мені. Той гаразд. Друзі, а чий будиночок вам сподобався найбільше? Наш із Бобі чи Дог Деєс Хоппі? Напишіть у коментарях. Знаєте, а мені сподобалися обидва. Молодці, чудово впоралися. Принесу вам смаколиків. Кісточка на грилі. Наш будиночок крутіший. Чи ти засліпла? На кого шипиш, котяро, га? Ой-ой, буде бійка. Підходь по одному. Тепер треба сховати вас від Міс Делайт. Тільки от куди?
Вас врятовано від цього смердючого смітника. Тепер треба ще й сховати вас від старшої сестри. Тільки от куди? О, знаю! Бррр. Ой-ой, не найкраще приземлення. Навіщо ж так жбурляти, га? Схоже, в усміхнених звіряток нове житло. То у нас новий дім? Тут так просторо. Звіряткам подобається чудово. Сур, це моя частина будиночка. А це моя. Фіолетовий – тож мій колір. Зникне, Хоппі. Китнеп страшенно агресивний. Ай! Вов-вов-вов! Не заходь на мою територію. Відчепіться від мене. Фух, зелений куточок. Нарешті я знайшла собі місце. Бачу, ви призвичаїлися. А тепер, нумо, побачимо, хто облаштує свій куточок краще. Цей план допоможе вам. Важкенький. Гаразд, виклик прийнято. Звірятка спантеличені. Їм належить ґрунтовно зайнятися їхніми кімнатами. Кіхтиточка, клубочок, зрозуміло. Морквинка, зелень, вушка. Треба подумати. Мед, та тут все зрозуміло. Будка, кістка. Я вас перевершу за виграшки. Кольоровий челендж. Звіряткам до вподоби така ідея. Що ж до роботи, колеги? Чудова підзорна труба вдалася. Ну, ми поглянемо. Спершу слід поприбирати синьке сміття. Ай, слизько. Що ти вже надумав, Догдею? Основне – це збудувати міцну будку. Неслухняні дошки. Вочевидь, не вдаха. Як там Бобіся має? Цілісінька бочка меду. Ой-ой, випустіть мене! Хто-небудь, агов! Еге, що це так конкуренти у мене? Тюхтії. О, дощечка. Саме ти мені й потрібна. Не чіпай, вона моя. Дошка лежала на моїй половині. Віддай по-доброму. Друзі, то й чого ви чубитеся через якусь деревинку? Я вас миттю помирю. За допомогою своєї блискавки. Ось так. Ай! Зазвичай я приземляюся на лапки. Леле, буває. Аго, Бобі, лови! Дякую, це ж саме те, що треба. Зроблю із цього крісло. Я є профі в рукоділлі. Вправляюся з ножицями однією лапою. Отак, готово. Як вам? Га? О, крутезне крісло для відпочинку. Аго, Хоппі, геть звідси. Рятуйте, допоможіть. Дикі грізлі атакують. Та не грізлі я, а миленький плюшевий ведмедик. Кайф. Що? А мені треба зайнятися освітленням, бо темрява суцільно хоч око вийми. Добре, хоч мій талісман – сонце. Візьму і приклею його до стінки. Цікаво, що з цього вийде. І? А нічогісінько. Халепа, звісно. Завершальні штрихи. Догдею. А? Що? Це тобі. Ого, оце розмір нічогенький. Годиться. Треба якнайшвидше вімкнути. Ну, ми допоможу. Трохи ліворуч. Сюди. Ні-ні, ліворуч. Ага, сюди. Тепер опусти нижче. І праворуч. Знаєш що? Йди собі меду поїж, а я сам розберуся, помічниця. Ось так, суперово. Тім чогось таки бракує. О, тепер тут є світло. Трястя. Ай, надто яскраво, як для нічних істот. Чи ти часом не родич Дракули, га? Бобі і Догдей так гарно оформлюють свої куточки. Що ж зматикувати мені? О, знаю, засаджу усе-усе рослинами. Буде багато свіжості і кисню. Отак, посію насіння. Готово. Тепер треба полити. Ні, моїх сліз недостатньо. Халепа. Але ж де добути води, щоб полити насіння? Пс, Хоппі, маю для тебе подарунок. Лови. Ува, дуже вчасно. Дякую, Еліс. Тепер мій план, напевне, спрацює. І у мене буде найкрасивіший, найзеленіший, най-най куточок. Ого! Отак. Хоппі розумничка. Ех, так пахне трояндочка. Тепер у садку буде багатько роботи. Ну ж, бо кролице, працюй. А я тим часом пилок зберу.
Ва, тепер моя бочка повнісінька аж до берегів. Ой, заскочили. Що ти вже тут затіяла, Боббі? Я то його, то так, нічого. Ані руш, це належить мені. Гаразд, гаразд, забирай. Вирости власні квіти і ласуй. А мої трояндочки не чіпай. Чудове ліжко у мене виходить. Залишилося застелити матрац. І готово. Я не годен спати на твердому. Ой-ой, просто раюю. Тільки ось подушок бракує. Все легко виправити. Хопі, позич ліку на хвилинку. Догдею, мені потрібні твої жуйки. Але ж, я їв цибулячий пиріг. Зовсім скоро матиму дві суперм'якенькі подушки. Для моєї фантазії просто немає меж. Оце я все-таки розумний кіт. Ова, дива та й годі. Маю дві. Стривайте. Вони білі. Страшенно блідий колір. Як зробити їх фіолетовими? Ну ж бо, нічого не вдається. Пс, Кетнепе, я знаю, як тобі допомогти. Кілька крапель фарби і готово. Ова, Еліс, ти просто найкраща. Мур, неймурмовірно. Залишилося додати сюди півмісяць. Візьму свій амулет. І теж полю водою. Ого, нічогенький виріс. Те, що треба. Тепер можна й перепочити. І вилазити свою шубку. Ох, Кетнепе, ти просто краш. Не можу стримати власних почуттів. Ах, а вже ж. Додам до свого куточку дещицю кохання. Ось у мене і сердечка є. Що більше сердечок, то краще. Юху, так гарно вдалося. Догдею, як тобі? Сердечки. Фу, надто солоденько і няшно. Таке мені не до вподоби. Та у тебе геть смаку немає. А мені треба терміново розібратися з будкою. Ще дошка. Нічого не вдається. Догдею, я дам тобі помічника. Він впорається з твоїм завданням за виграшки. Ой, де це я? О, привіт. Чи ти справді будівельник? Допоможи. Так, припини метушню. Що саме треба? Щось у мене лапи криво ростуть. Аж ніяк не вдається. Мені потрібен ось такий будиночок. А, це легко. Мої інструменти завжди на похваті. І впорається з завданням дуже швидко. Очевидно, що Кен-будівельник знає, як впоратися з пилкою та молотком. Догдею, розплющуй очі. Приймай роботу. Святі собаки! Така гарна будка вдалася! Просто палац, що й казати! Я робив усе за схемою.